Всім привіт! Моє ім'я Вікторія, і я дуже рада бачити вас на моєму каналі. Сьогодні буде доволі цікаве відео, на мій погляд. Буде в нас відео таке тематичне. І тема цього відео – метелики. Метелики-вишивці. Буду показувати вам як готові роботи, так і набори з моїх запасів на цю тематику. Це одна із улюблених тематик. Я дуже полюбляю сюжети саме з метеликами. Активно їх купую, але, на жаль, чомусь дуже рідко вишиваю. Тому захотілося мені зробити місяць стартів, і саме стартів з метеликами. Про це я говорила в попередньому відео, про XH-влог за місяць березень. В самому кінці згадувала, що хочу зробити для себе такий челендж невеличкий. Так? І коли я щойно пішла до свого комодику з моїми запасами, щоб обрати набори, які я буду вишивати, бо деякі в мене на приміті є наборчики, які я б хотіла вишити саме в цьому році, а деякі хотіла, знаєте, просто так спонтанно, по натхненню обрати от саме зараз. І до мене прийшла ідея, чому ж не зняти ось таке відео і не показати всю колекцію моїх метеликів. Тож, влаштовуйтесь зручніше, беріть вишивку і іноді поглядуйте на екран, на те, щоб подивитися, що я вам тут показую. Бажаю вам приємного процесу або приємного заняття тим, чим ви займаєтесь, не обов'язково вишивка. І сподіваюся, відео вам сподобається. Якщо це так, поставте, будь ласка, вподобайку, мені буде дуже приємно. Хочу почати, звичайно ж, відео з уже готових робіт з метеликами. На жаль, як я вже казала, в мене їх дуже мало. Це всього лише дві роботи на тканині і чотири в мене вишитих ось таких метелики від компанії «Вдохновіння», раніше вона називалась, не знаю, як зараз називається ця компанія, може так і називається. Це, ось як бачите, вишивка бісером на такій прозорій пластиковій основі. Вона, звичайно, була рівненька, це потім вже, коли ти вишиваєш, потрібно її отак от трішки зігнути, надати такі форми, як метелика. Першим я вишивала ось цього метелика. Цей наборчик мені подарували, і мені дуже сподобалось те, що в мене вийшло. Не дуже мені в процесі сподобалось, саме тому, що тут я вишивала ось цією монониткою, де її дуже складно вишивати, і тому процес несприємний був. Але я вирішила докупити собі ще пару метеликів, ось таких, і вже вишивати просто звичайним титаном 100. У мене ці метелики знаходяться на моїй лампі, за допомогою якої я вишиваю. Вона в мене металева. І ось тут бачите, такі шайбочки пришиті. На лампі є магнітики, і воно на магнітиках там так кріпиться. І дуже гарненький такий вигляд має, гарно прикрашає мою лампу. І я дуже-дуже рада, що в мене є такі роботи. Ще ось цього метелика також мені дарували. Тож ось такі в мене метелики вишились, дуже вони мені до вподоби. Я така, знаєте, щоб ще парочку вийшла, але в запасах немає. І якось руки не доходять придбати ще якихось. Їх там дуже багато. Мені здається, їх там більше 70 штук цих метеликів на будь-який смак, колір можна вибрати. Пам'ятаю, був прям бум на цих метеликів, деякі дівчатка прям всіх вишивали. А він доволі швидко вишивається, по суті, і можна швиденько отримати таку гарну роботу. Так, давайте, якого ми красення? Давайте, мабуть, оцього залишимо, щоб він прикрашав нам кадр. От, там можна і цього. І давайте дивитися роботи, які вони вишиті на тканинці. Перша робота – це ось такий. Це гілочка, так, але я чомусь завжди хочу назвати його віночком. Ну, від віночка тут лише форма кола, але це просто от гілочка йде в нас, так, з метеликами. Це дуже старенький набір, мені здається, навіть 85-го року від компанії Dimensions. Він йде в техніці «Нелічений хрест». Тобто там йдуть ділянки, нанесені на тканину, які потрібно заповнити певним кольором. Як бачите, я вишила цю роботу на рівномірці. Я зробила перенабір по обкладинці. І свого часу, коли вишила цю роботу, проводила СП. І ми разом з дівчатками вишивали ось таку роботу. До речі, за допомогою цієї роботи я познайомилася зі своєю подружкою Світулею. Вона також приймала участь в цьому СП, ну і так якось, знаєте, почали ми спілкуватися і спілкуємось по сей день. Тож привіт тобі, Світуль, якщо будеш дивитися це відео.
І знаєте, я от люблю такі роботи, з якими пов'язані якісь спогади, якась історія. Покажу вам поближче. Це дуже така проста, примітивна вишивка, як бачите. Доволі такі різкі переходи. Про плавність, про ніяку тут і мови не йде, квадратичний бекстіч. Ну, є шарм якийсь в цій роботі, і вона мені надзвичайно сильно подобається. До речі, давайте забіжу вперед. І покажу вам одразу один набір із моїх запасів, який я хочу вишити в пару до цієї роботи. Це ось такі метелики. А як бачите, звичайно, по формі відрізняється ця робота. Ця така кругла, ця прямокутна. Але от за стилем, за от кольоровим рішенням, мені здається, навіть якось. І навіть за технікою, ось так от виглядають набори в техніці «Нелічений хрест». Я також буду вишивати на рівномірці, зроблю собі от по обкладинці перенабір, і буде мені щастя, так мовити. Я от коли побачила цей набір в продажу, я зрозуміла, що це ну от просто пара до моєї оцієї вже вишитої роботи, і придбала собі цю красу. Тож колись буду вишивати і цей наборчик. Я дуже полюбляю набори в такому стилі, старенькі, з квадратичним бекстічем. Для мене вони якісь особливі. А так, і ось таку красу я колись вишую. Тож, це показала вам перший наборчик із моїх запасів. Ну і наступна готова робота, яка в мене вишита, це набір від нашого українського виробника, від фірми «Леді». Цей набір, на жаль, знятий з виробництва. Кажу «на жаль», тому що прекрасна робота, і свого часу, коли я її вишила, дуже багато дівчаток просили в мене схему, щоб вишити таку красу. Але, на жаль, ні з ким я не змогла поділитися, бо як тільки вишила, я цю схему одразу віддала. Тож в мене не залишилось ні фотографії, нічого. Це все одразу йшло в наборі. Тобто і рівномірочка була в наборі, і ниточки, звичайно, бісерочок. Правда, бісерочок був трошки інший, там був більш крупніший. Я взяла більш дрібний бісер, мені здався той завеликий. І зараз я, знаєте, дістала, дивлюся і бачу, що бісерочок, на жаль, потемнів. Мені чомусь так здається, що деякі бісеринки стали темніші. Хоча, може, то мені так здається. Це чешський бісер. На жаль, я тоді ще не знала, як гарно пришивати бісер, щоб він не завалювався набік. Зараз я знаю метод, який допомагає так, щоб бісер гарненько був пришитий. Так. Ну, вже як є. Також я додала ось тут металізовану ниточку, це також не за ключем. Сюди також я її додавала, всі шовчики. Оця ниточка була за ключем, вона йшла в наборі. Також ось ці стразики клеєві, також це я сама придумала, сама туди додала. От, ну, а все інше було в наборчику. Бачите, багато різноманітних шовчиків. Дуже було цікаво вишивати цю роботу. І просто, нескладно, і ось такий чудовий результат. Така краса. Багато хто дівчаток казав, що в парі дуже гарно виглядав би набір з метеликами. Квіти і мережі у від Dimensions, але, на жаль, то набір зняти з виробництва. І, на превеликий жаль, в мене його немає в запасах. Я сподіваюся, що колись він з'явиться, але поки що його немає. Тож, як то кажуть, все попереду. І ось така гарна, прекрасна робота. Так, що ж, ну, а тепер давайте дивитися на ті набори, які в мене є в запасах. Я відібрала всі набори, на яких так чи інакше присутні метелики. Так, деякі сюжети, наприклад, сюжет великий, там маленький метелик, ну, а деякі прям метелик іде такий головний, як персонаж. Почнемо, мабуть, давайте з маленьких наборів, вже по традиції, і будемо рухатися в сторону більш таких великих і серйозних сюжетів. Так, ну, перше, що вам покажу, це схемка від компанії Just None. Нещодавно показувала в покупках цю схемку. Але тепер, так як знімаю відео про метелики, звичайно, покажу ще раз. Тут у нас ось такий шармик іде, чудовий, великий. І також, якщо хто не помічав, ось тут це також як метелик, тобто ось це тільце метелика, ось тут його вусики йдуть, і оце одне крильце, і ось друге крильце.
Бо я цього не помічала. А це я побачила відео у когось із дівчаток, хто нещодавно вишивав цього метелика. Зараз дуже багато хто вишивав ці подушечки, і тому, на жаль, не згадаю. Але хтось з дівчаток вишивав і показував, що казав, ось дивіться, це ж метелик. Бо я до цього не помічала. Так, тож, така схемка в мене є. Далі ось такий наборчик малесенький з метеликом від Мілхіл. Я думаю, в цьому відео ви почуєте багато слова метелик, тому сподіваюся, не набридне це. Я хочу вишити всі 4 метелика, які є в цій компанії. Ну, поки що в мене є лише один в запасах, але я сподіваюся, що в майбутньому з'являться всі 4. Зараз, до речі, ось ці метелики вишиває Наталя з каналу Golden Hand Stitch. Вона там всі 4 штучки, вона замінила основу на пластикову таку прозору, до речі, дуже гарно це виглядає. Так, далі в мене є ось така схемка з паком бісеру від компанії Brooks Books. Ось така красунька, як можете бачити, ось тут в неї є метелик. У мене тут є такий от бісерочок, ця перфорований папір двох кольорів іде. А ну і, звичайно, схемка. Цей наборчик мені подарувала Катюша. Дякую тобі, Катюша, якщо будеш дивитися це відео. І привіт, до речі. І ось бачите, такий гарний бісерочок. А тут потрібно лише взяти ниточки Mulina DMC і можна вишити таку красуньку. Також в мене є ось такий невеличкий набір від Victoria Sampler. От, як можете бачити, також у нас присутні метелики. Можна вишити таке серденько. Нещодавно Анжела вишивала такий подібний дизайн. На жаль, забула, як у Анжели називається канал. Але я напишу на екрані. Ну, і, звичайно, на всіх, кого я буду згадувати в цьому відео, я буду залишати посилання. Тож, переходьте до дівчаток, я обожнюю їхні канали, завжди дивлюся і вам рекомендую. Схоже, серденько Анжела вишивала і дуже класно його оформила. От що Анжела, ну, просто завжди так гарно і оригінально оформлює свої вишивки, я от просто обожнюю дивитися її відео саме за оформлення, тому що завжди це, ну, просто щось неперевершене, тож рекомендую зайти подивитися. І ось в мене також є таке серденько. Там у нас є всі матеріали, і ниточка ручного фарбування, і металізована, і муліне, звичайно, і, звичайно, цей шармик такий гарненький, золотистий. Ну, така от краса буде. Так, далі метелик також від цієї компанії «Вдохновення». Так? А це вже метелик з іншої серії, також мені подарували таку красу. Як бачите, він такий мережевий, в нього тут є така підставочка дерев'яна. Все йде в комплекті, бери, вишивай і буде такий гарний наборчик. Ну, якщо бачите, руки не дійшли, але обов'язково колись буду його вишивати. Я думаю, тут роботи на півдня і можна вишити таку гарну роботу. Далі я показувала вам також, мені здається, в якихось з нещодавних відео, що в мене є серія ось таких метеликів від компанії Dimensions. В цю серію входить 6 ось таких метеликів з квіточками. Дуже довго я цю колекцію свою збирала, тому що деякі набори доволі рідкісні, якщо ось мені здається оцей з маком і з буском. Доволі часто можна зустріти в продажу, та й оцей інколи з флоксами зустрічається, то ось ці два набори, ну і з трояндами також періодично зустрічаються, ось ці два набори надзвичайно рідкісні, особливо цей з гортензією. Дуже довго я його шукала, чекала, і ну, я дуже щаслива, що вони в мене є всі в наявності. Як бачите, тут по два метелика, один метелик вишивається на квіточці, а інший вишивається окремо і на ось такому декоративному дротику пришивається. Не всюди тут метелик, як бачите, ось тут бедрик у нас, а ось тут бабка. Але всі вони дуже гарні, дуже класні, я обов'язково буду їх вишивати. Ну, або в цьому році візьму один наборчик, або в наступному вже серію почну, не знаю, поки що. Я ж кажу, я сіла вибирати собі, що ж його таке вишивати, і поки що обрала два набори, не буду казати, які саме, це ви зможете подивитися в моєму X-Stitch влогу за місяць квітень, де я буду показувати, що ще там вишиваю.
Так, далі із невеличких наборів два набори від компанії Мілхіл. Два ось таких метелика. Для мене вони парні, хоча виходили вони в різний час. Це в нас дизайн 2015 року, а це 2022. Але я їх буду вишивати, скоріш за все, на однаковому кольорі основи. Подивлюся, ну або може і на різним, не знаю. Ще не думала над цим, але... Якщо цей метелик, він мене вже дуже давно придбаний, свого часу я з ним дуже довго ганялась, тому що дуже складно було його придбати. Дуже часто, знаєте, на сайтах він значився в наявності, але коли я його замовляла, мені постійно відмовляли, казали, нема в наявності. Але він в мене є, і я цьому дуже рада. Доволі непоганий гудзик тут, ну не самий кращий, але... Класно, що не самий поганий, так? І ось такий гарний метеличок. До речі, ще мені хочеться з цієї серії ось цю пташечку, щоб в мене була. Так, ось такий метелик. І ось цей метелик. Я, на жаль, не згадаю зараз канал. Пам'ятаю, що дівчинка проживає в Канаді. І от на початку війни, не на початку війни, а на початку повномасштабного вторгнення, бо війна у нас вже 10 років триває, так? На початку повномасштабного вторгнення, от вона десь там через декілька місяців знімала відео і показувала ось цього метелика відшиту. Отак от на прев'ю він мені взагалі не сподобався, але вона його вишила, оформила в подушечку і надзвичайно гарна робота. Я коли побачила, я загорілася, почала його шукати, але в нас також його не було. Дуже довго не могла придбати і в Америці не було його в наявності. А це буквально, не знаю, може десь півроку тому, може трішки більше, в інстаграмі мені трапилась реклама якогось одного з рукодільних магазинів нашого українського. Я зайшла на сторінку подивитися і побачила, що написано в наявності. І справді набір не був в наявності, я швиденько замовила і тепер в мене є цей красунчик. Так, тут заховався гудзик, ось така тут квіточка. От. Ну, також на прев'ю така більш ніжна, тут щось таке. Ну, ладно, вже яке є. Нічого міняти не буду, буду таке пришивати. Тож, ось такі два метелика в мене є. Далі підемо по наборам із серії Gold Petite від Dimensions. Як ви можете бачити, як я казала, на деяких дизайнах метелик – це прям головний персонаж, а на деяких ось так от... Є метелики, але ну, тут, звичайно, я вважаю, що головний персонаж – це ось ці кошенятка, так, малесенькі. Але ну, метелики тут доволі гарні, взагалі цей передній фон, надзвичайно, такий яскравий, класний. І давно мені подобався цей дизайн. І я дуже рада, що він в мене є в запасах. Ось такі тут ниточки, цілих три планшетки, але вони, бачите, такі невеличкі. Ну, я думаю, буде вишиватись приємно, бо кольори дуже такі яскраві, класні. У нас, ну, правда, 18 Аїда, ну, нічого. Буду вишивати на Аїді, нічого заміняти не буду, тут повна зашивка. Далі ось такий метелик. А тут він в мене американської збірки. Спочатку був він в мене в китайській збірці, також дуже давно його вже придбала. Колись якийсь магазин зачинявся у нас український, і там вони розпродавали свої запаси, ну, залишки на складі. І цей набір я там, знаєте, щось за 200 гривень придбала на той час. От. Але ось мені трапився в американській комплектації. Я обожнюю американську комплектацію, дівчата. Я не буду пояснювати, чому, да, тому що ну, в кожного свої смаки, але от я просто фанат американської комплектації наборів. І якщо вибирати між американською і китайською, я завжди виберу американську. Тому той наборчик я продала в себе в магазинчику, ну, а цей залишила собі. Буду обов'язково вишивати. Нещодавно моя подружка Настюша приносила на зустріч відшиту цю роботу. Це просто щось неперевершено. Тут навіть, мені здається, головний персонаж не метелик, а ось ці штучки, які ну, імітують, як наче, знаєте, шкіряні такі штучки в альбомі, куди вставляється листівка. Ну, вони ну, дуже класні, вони так, знаєте, привертають увагу, хоча, ну, і, звичайно, сам сюжет надзвичайно гарний. Тож, ось такий метеличок. Далі ось такий дизайн з метеликами. Також в мене тут американська комплектація. Ви просто подивіться на ось ці ниточки. Просто веселка. Якщо чесно, цей набір я ніколи за ним не ганялася, нема в мене з ним ніяких асоціацій. Просто я полюбляю метеликів і трапився мені лот колись. Я пам'ятаю, мені здається, я придбала
Ось цей набір, так, вони вдвох продавалися, я цей лот придбала заради ось цього наборчику. Ну, звичайно, ці метелики також, я впевнена, будуть гарні в вишитому варіанті, плюс тут, бачите, у нас є металік, тому, я думаю, буде поблискувати такі кольори. Ну, просто я ще не бачила відшиву цього дизайну, і в мене прям, знаєте, нема... Ну, знаєте, коли вам дизайн надзвичайно подобається, ви побачили відшив, або прям навіть на картинки вас захопив, цей дизайн в мене так, знаєте, бо метелики. Але я впевнена, що він буде дуже гарний. Я впевнена в діменшенці на 100%. Так, наступний дизайн також нещодавно придбала. Ось такі метелики. На жаль, також вже зняти з виробництва дизайн такої нестандартної трішки форми, як для Dimensions, але цікавий дизайн. Я впевнена, що в вишитому варіанті також буде дуже гарний, дуже класний. Ну і плюс, знаєте, мене приваблюють ці жовто-блакитні відтіночки наші ріднесенькі. Та, ну і плюс, думаю, така буде, знаєте, яскрава, гарна робота. Відшив також не бачила, але ну, цей дизайн мені дуже подобається. І ось такий останній набір із серії Petit, ось такий метелик. Я думаю, багато хто бачив відшивів, зокрема, от Люда вишивала його, кросічвіз Люда, дуже гарно показала його в себе на каналі. Та багато інших дівчат вишивали цей дизайн. Кажуть, дуже складно вишивається ось цей контур, щоб рівненько його викласти. Як бачите, і тут не дуже рівно. Ну, подивимося, як я з цим впораюсь, але я сподіваюся, вишиється без проблем. Ось такі ниточки також. Багато блакитних, жовтих відтіночків, металік у нас тут є. Ну, краса. Так, ще не все. Загубили ще два наборчики, лежало трішки окреміше. Так, це ось такий метеличок. Цей наборчик мені подарувала Катюша на минуле день народження. І це один із претендентів, спойлер, один із претендентів на те, щоб вишити його в цьому році. Робота, я думаю, буде не складна, вишивається тут доволі мало, вишивається хрестиком метелик, навіть ось цей фон на метелику напівхрестом вишивається. Я думаю, хрестиком буде щось вишиватися ось в цих квіточках. Ну, звичайно, дуже багато бекстічу буде. Але я впевнена, ну реально, тут буде дуже мало вишивати. Тому я впевнена, що з цією роботою я дуже швидко впораюсь. Подивіться, які відтіночки просто неймовірні. Буду тут заміняти основу на льон. Тому що, ну, тут потрібна ніжність. Тут оця Аїда буде, мені здається, грубо якось виглядати, так, тому буду заміняти. Тож, ось такий наборчик. І ще є в мене ось такий, ну, це в мене не набір, це в мене залишки. Але там ниточок вистачить на відшив. Це моя подружка Настюша вишивала ось буквально нещодавно цю роботу і подарувала мені ось ці залишки. Ниточок там вистачить на другий відшив і бачила цю роботу вишити. Це просто щось неймовірне. Настільки весняна, ніжна робота, я просто в захваті. Я давно хочу цей набір, він давно в мене в листі знаходиться, я його шукаю, але, на жаль, він доволі рідкісний, дуже рідко зустрічається. І, якщо чесно, отак, знаєте, що в продажі, навіть, що, наприклад, я не встигла придбати, я його не бачила. Тому я дуже рада, що в мене є хоч залишки, і я впевнена, що мені всього вистачить, і я вишию таку просто неперевершену весняну роботу. Так, і з маленьких робіт ще ось така, ну, сподіваюся, там в тій купці я не нарию ще маленький набір, а то я вам кажу, ну, ось все-все, а потім ще щось показую. Тут також дизайн, це більшості своєї про садову тематику, про квіточки, але, ну, все одно є у нас тут невеличкий такий метелик, тому вирішила вам його показати. Дуже він гарний, класний. Давно я хотіла цей набір, і ось, ну, не так давно він мені трапився в продажу, я його придбала, і я дуже рада, що ось така краса в мене тепер буде. Обов'язково буду його вишивати, так як я обожнюю квіточки, я вирощую їх, і це, знаєте, от в саме серденько цей дизайн. Так, далі ось такий набір від компанії Dimensions. Ну, далі в мене лише Dimensions залишився, тому не буду вже наголошувати, від якої фірми. Ось такий дизайн. Вишивається на пластиковій основі, такий ось металевий підвіс, він йде в комплекті, і
можна таку класну штучку вишити. Цей набір, на жаль, я відкритий придбала, а там навіть було почато, обрізана була канва, але ну, я відрізала собі інший шматочок цілесенький, перебрала ниточки, все склала, як воно, знаєте, як... Іначе він був запакований, запакувала, і він буде тепер чекати своєї черги. Ось такі яскраві метелики, дуже гарні. Я полюбляю вишивати на пластику, тому з задоволенням буду його вишивати. Ну і потім, знаєте, так можна прикрашати навесні або влітку будинок такою гарною роботою. Так, далі покажу також, це не набір, це йде буклет. Мені подарувала його Настюша, моя подружка. І це в нас такий, ну, та ж сама фірма, так. Тут у нас іде буклетик зі схемкою, ключик іде в ниточках DMC, Анкор і все. В двох палітрах. І ось таку красу можна вишити. Як ви бачите, тут є і метелики на фоні, і, ну, і плюс сама дівчинка. В неї, бачите, така накидка, яка як наче крила метеликів зроблена. І також Настя мені подарувала комплектацію до цього дизайну. Ниточки DMC на різочку і тканинку. Це у нас що? У нас тут Брітні. Ну, блакитний лід, мабуть, якщо не помиляюсь, називається цей відтіночок. Ну, тобто, я вважаю, що це повноцінний набір, хоча це, ну, по суті, не набір, це буклет з матеріалами. Але, ну, якщо є матеріали для вишивки, то будемо вважати, що це набір. Так, наступним покажу також наборчик такий невеличкий, але невеличкий по зашивці, але по формату він такий доволі масивний. Також, на жаль, в мене відкритий. Це набір із серії Gold Nuggets від Dimensions. Так от покрамсали тут обкладинку, але набір я придбала дуже-дуже дешево. Просто, можна сказати, за копійки саме через оцей стан. Але тут все в комплекті. Оці штучки, це просто сиплеться ось цей велюр, так, оксамит точніше. Ниточки я розібрала, всі є, все як потрібно, тканинка, навіть наповнюючи, ось цей оксамит. І тут який іде принцип, вишиваєте на тканинці, робите пін-кіп, і потім ось цей оксамит, ну, так мовити, зарамлюєте, так, і ось така картина вишивається, виходить, точніше. Я буду вишивати просто як пін-кіп, без ось цього оформлення. Не хочу я так вишивати, а залишу це як самит, може якісь подушечки собі пооформлюю, ну, або, може, з залишками разом продам, подивлюся, як буде. Поки що не знаю, але я буду оформлювати просто так от в пін-кіпчик. Дуже гарна робота, мені надзвичайно подобається цей метелик, він такий, знаєте, як справжній, дуже гарний. Далі підуть наборчики, саме от де в нас тут Dimensions написано, так. Нещодавно от буквально потрапив в мої запаси ось цей набір. Взагалі купувала я його для магазину свого, але коли він прийшов, я сіла, роздивлялась, ну, не змогла його віддати, тому залишила собі. А це в нас ідуть метелики і бамбук. Дуже він гарний просто, я в захваті. Тут він чим цікавий, тут на цій на тканинці, бачите, йде принт, на друковані ось ці такі як розводи, так, фон, більш нічого тут немає такого, але мені здається, він додає якусь таку свою родзинку цьому сюжету, дуже такі приємні кольори, дуже полюбляю зелень вишивці. Хоча от саме зеленими відтінками в мене виходять самі криві хрестики. Не знаю, з чим це пов'язано. Знаю, багато дівчаток жалюються на те, що світлими відтінками складно вишивати і хрестики виходять кривенькими. А в мене навпаки, світлими доволі рівні, гарні хрестики виходять, а от саме зеленими якісь крокозябри. Тож ось такий дизайн з метеликами і бамбуком. Не знаю, якось чимось зачепила мене ця розробка, і дуже хотілося б її вишити. Далі ось такий набір. Мені здається, я вже його мільйон разів на своєму каналі показувала, як і в покупках в себе, як і цей набір вже колись показувала, і також і в магазин постійно привожу цей дизайн. До речі, є в наявності, кому цікаво, звертайтесь. Дуже гарний, класний, яскравий. Також тут цікавий набір тим, що тут є ось цей принт. І мені ще б хотілося, знаєте, знайти, є ось такі монетки, ну,
металеві продаються, да, я не знаю, де їх можна придбати, але було б класно, якби сюди пришити таку справжню цю монетку. Якщо хто знає, де вони такі продаються, буду вдячна за інформацію. Надруковані тут ось ці такі як штампики, так? І ось трішки фон по куточкам, все інше вишивається. Ну, дуже гарний набір, я його хочу обов'язково вишити. Також, от, бачите, така підбірка таких дизайнів, де з надрукованим фоном, також ось із цієї серії, такої східна тематика. Тут ієрогліфи у нас також присутні, але тут надруковані не ієрогліфи, це вишивається, а надруковані ось ці такі от завихрушки, завитушки і ось такі метелики. Тут, яка, знаєте, зовсім інша якась кольорова гамма, якщо порівнювати ось з цими наборами. Тут у нас більш така зелена яскрава, тут навпаки такі, ну, хоч і яскраві, але більш до коричневих відтінків. А тут якісь такі, от, не знаєте, я б їх сказав, припилені якісь такі, ну, гарні. Також, я думаю, буде цікаво вишиватися. Також неодноразово і мазинчик привозила цей набір. Хотілося б мені його вишити, побачити готову роботу. Ну, подивимося. Подивимося, що я оберу. Тому що, ну, мені хочеться всі набори вишивати. Всі, що я вам зараз показую, всі вони улюблені. Всі хочеться вишивати. У мене, як то кажуть, очі розбігаються, серце розривається, хочу все вишити. Ось ці метелики. Я була до них доволі спокійна. Якось не дуже, знаєте, мене торкав цей сюжет отак от на обкладинці. Я побачила вживу відшив у Лілічки. Привіт тобі, Ліля, з каналу Ліля Кростіч. Лілія замінила там основу на чільон чи рівномірка, зараз не згадаю, але дуже так ніжно вийшло, вони надзвичайно яскраві, ці метелики. І я ще, звичайно, хочу додати якихось металіків, тому що по сюжету тут іде лише ось золотий металік, але я хочу якогось, може, і блакитного, може, і зеленого, подивлюся. Хочу щось сюди додати, можливо, навіть бісеру якогось. Це просто казка. Не знаю, от відшив, просто щось неймовірне. Звичайно, ну ви ж бачите ці кольори, це просто щось неймовірне. Тому придбала собі цей наборчик. А мені здається, доволі рідко його і вишивають, і в продажу зараз щось я його не дуже то зустрічаю. Може він навіть зняти з виробництва. Я зараз не впевнена, сюжет у нас 2014 року, і набір мені 2014 року. Не знаю, не впевнена щодо цього набору, чи зняти він з виробництва, чи ні. Далі покажу вам одненький набір у мене із серії Gold. Він тут в такому пакетику, не буду знімати, сподіваюся, і так зрозуміла, що це дизайн. Також така східна тематика з іероглифами. Тут у нас гілочка магнолії, як ви бачите, і от такі, звичайно ж, різноманітні, різнокольорові метелики. Ось така краса. Розкажу історію появи цього дизайну в мене в запасах. Зазвичай, ну, як би, знаєте, я не скуповуюся підряд, я шукаю якісь з приємними цінами набори. Ну, а цей набір знятий з виробництва, якщо я не помираюсь. І ціна до нього, ну, звичайно, не $5, так? Набагато вища. І тому він, ну, як би, не стояв першочергово в моїх, як би, в черзі на придбання. Але цей набір до мене взагалі випадково потрапив. Звичайно, він мені подобався, але, ну, я ж кажу, не першочергово. Я купувала якийсь ось такий набір собі в магазин. Ну, звичайно, ці набори дешевші, ніж набори серії Gold. І значно дешевші, бо цей він більше $30 продається на eBay. І тут мені приходить посилка. Я відкриваю посилку, і там ось цей набір лежить. І я розумію, що я його не замовляла. Тому що, ну, я зазвичай пам'ятаю, що я купую. Я починаю там передивлятися свій список, що повинно було в цій посилці, і я розумію, що ось цього набору немає, а є ось цей набір. І, ну, ціна на нього була дуже низька. Тоді мені вдалося придбати той наборчик дуже дешево, але продавець, так розумію, помилився і вбрав мені ось цей набір. Як ви бачите, американська комплектація. Новенький запакований наборчик, ну, просто краса.
неперевершений цей красунчик. Так, ну ось таким чином до мене потрапив цей набір. Тож я, знаєте, я впевнена завжди, коли набір ваш, він вас знайде. Навіть якщо ви не його не купили, він все одно у вас буде. Або хтось подарує, або ось як до мене, знаєте, помилково прийшов. Ну або самі десь придбаєте за гарною ціною. Мені, я от за роки, що я купую набори, так я вже в цьому впевнилась на 100%. Тож головне мріяти, посилати, так би мовити, в космос свої думки, свої бажання, і вони обов'язково справдяться. Так, це такий наборчик. Ну, а далі ось така стопочка наборів. Також це в нас Dimensions. До речі, нещодавно в мене дівчинка в магазинчику так запитала за один набір. Питала, чи є в наявності. Я їй показала, що є в наявності сюжет. Так? Там він був за обкладинкою Sunset. А вона питає, це Dimensions? Тому що той набір випускався і з ось такою обкладинкою. Боже, де вони? Ну, з такою от Dimensions, така от чорно-біла, так? І, ну, я так зрозуміла, що багато з дівчаток не знають, що Sunset і Dimensions – це одне і те ж саме. Тут от навіть написано на обкладинці Dimensions, просто у них, ну, як знаєте, в одного бренда дві, якби, марки, да, є. Так же саме, наприклад, як є якийсь концерн, так, і в нього багато різних продукції випускається. Так само і Dimensions. У них були це от Sunset, потім, звичайно ж, Dimensions, потім Creative Accents, From the Heart, і я певна, що ще якісь були там марки, так, але я зараз не згадаю. Але все це Dimensions. Тому, дівчатка, якщо у вас виникають сумніви, коли ви бачите набір комплектації Sunset, там йдуть ті ж самі нитки GP Coats, та ж тканина, та ж схема, ті ж органайзери, все однакове. Просто зверху на обкладинці написано Sunset. Все, більше ніякої різниці немає. Так, метелик. Оце той набір з цієї серії, де, звичайно, метелик – це не основний персонаж. Це просто як частинка дизайну. Як бачите, тут один метеличок є, але, ну, якщо я вже почала вибирати всі дизайни з метеликами, то не змогла і ось цей не показати вам. Дуже гарний дизайн. Я показувала його в планах на цей рік. Ну, як, ну, не то, що я збираюся прямо його почати, а як варіант того, що я можу розпочати. І багато дівчаток, багато, як то кажуть, шанувальниць цього дизайну в коментарях відгукнулися. Багато дівчаток писали, що дуже класний дизайн, починай його. Не знаю, може і почну, але точно не в цьому місяці, бо, ну, я хочу вишивати більше метеликів, а тут в основному це не про метеликів дизайн, хоч він тут і є, але, ну, я можу почати його в іншій категорії в своєму плані, не в категорії вишивка метеликів. Також і цей дизайн, в основному він не про метеликів, але вони тут присутні. Як бачите, у нас у цілих 4 метелики. Ось таких дуже гарний дизайн також. Місяця в минулому році я його придбала. Такий от рідкісний дизайн. Я його не бачила ні в відшиві, ні в продажу. Трапився, і я одразу побігла купувати, тому що, ну, це все моє. Це те, що я люблю. Це квіточки, це метелики, це старенький набір від компанії Sunset в американській комплектації. Ну, як я можу пройти повз такої краси? До речі, якщо цікаво, дівчатка, ну, я тут не показую артикулу, да, але, ну, якщо, наприклад, або тут артикул можете подивитися, або ще ось артикул тут пишуть. Ось така краса. Просто неймовірна. Як я хочу все вишивати, дівчатка? Я не можу. Потім ось цей дизайн. Це доволі популярний сюжет, він і от в обкладинці Dimensions ось такий випускався, як бачите, в Sunset, і в американській, і в китайській комплектації, і в перевипуску він був. Популярний дизайн. У мене, до речі, був ось такий набір, але в китайській комплектації. Але коли мені трапився ось цей Sunset, я той продала, а цей залишила собі. Трішки тут пошкоджена упаковочка в мене, як бачите, це навіть для магазину привозила, а потім от замінила собі, залишила американську комплектацію, а то, що в китайській, продала. До речі, дівчатка, була в мене таке, знаєте, мені там написували коментарі, от не дуже неприємна ситуація, мені вона не сподобалася.
Коли я кажу в своїх відео, наприклад, да, що я там придбала набор, от він був в китайській комплектації, я його замінила собі на американську, то й продаю. Або, наприклад, от пошкоджений набір. Якщо мені трапиться в непошкодженій упаковці, я його залишу собі, а це віддам на продаж. Тому що, ну, я знаю, що дівчаткам деяким взагалі не принципово, ну, навіть класно, що, наприклад, ціна трішки нижча на набір через те, що там пошкоджена упаковка чи відкритий. І я це кажу не з тим посилом, знаєте, що ось я така принцеса, і я хочу тільки закриті набори, не пошкоджені, а ви там якісь недостойні, купуйте все це відкрите. Ні. У мене таких думок взагалі немає. І оце, як мені почала там якась одна баришня написувати, що я тут така погана, раз така розсяка, принижую тут цих людей тим, що продаю відкриті набори. От, і всяку таку, як то кажуть, єрість мені писала. Мене це прям реально обурило, то що, ну, як я кажу, кожна людина судить по собі. Якщо у вас такі думки виникають, то, ну, це проблема не моя, а проблема тієї людини, якої така думка виникає. Тобто, ну, в мене взагалі нема такого посилу, да? Я просто констатую факт, звідки я взявся той набір, описую його стан, пояснюю, чого ціна в нього така, да? А не те, що я там вважаю, що хтось там недостойний закритих наборів, і от я вам відкриті продаю. Ну, тобто, знаєте, як ото, як я кажу, кому що болить. Тобто, якщо людину це зачепило, то значить, ну, це в її проблема, а не моя проблема. Тому на майбутнє, якщо ви десь будете таке чути, ну, сподіваюся, у вас не буде виникати якихось таких думок. Тому що я нічого такого на увазі не маю. Так, ладно, як то кажуть, в бочці з медом ложка дьогтю українською. Як дьоготь українською, так і буде. Дівчатка, підкажіть, не знаю. Ладно, добре, тепер до приємного, до цього чудового дизайну. Він надзвичайно ніжний, просто. Також, як бачите, тут в основному це головний персонаж, я так розумію, Клематиса. Але в нас тут є такий малесенький, гарний метелик. І навіть дизайн називається «Метелик і Клематис». Бачила, неодноразово вишитим. Це дуже ніжна, прекрасна робота. І я також буду її колись вишивати. Краса така. Просто неймовірно. Я в захваті, тож дуже хочеться повишивати таку красу. Ну і цей метеличок свого часу, дівчатка, як же довго я його шукала собі в продажу. Мені здається, роки два я не могла його піймати, що завжди тільки викладуть, зразу його хтось придбає. І як мені пощастило придбати цей набір, він продавався в лоті. Разом з ним продавався набір від Буцила з орлом таким. І от саме на оголошенні перша фотографія стояв оцей орел. Але було написано в оголошенні, що, ну, там лот із двох наборів, орел і оцей метелик. Але, мабуть, багато хто, знаєте, там по картинці дивиться оголошення. А я ж шукаю по назві. І мені, я шукала його, мені видало, що по назві чогось цього орла. Я натискаю на оголошення, і там показує, що продається лот з двох наборів. Я бігом побігла його купувати. Так, було не дуже дешево, через те, що це два набори, так, було. Але той набір я з орлом продала, а цей метеличок залишився мені. До речі, в мене зараз в магазинчику є цілих два таких набори. Тож, дівчатка, якщо кому цікаво, якщо хтось шукає, запрошую. Бо набір надзвичайно гарний. Подивіться, яка ніжність. Я хочу вишивати його на льоні, буду заміняти, бо тут доволі багато не зашивається. Ось це все вишивається в одну ниточку, ось це вже те, що в квадратику, в дві ниточки, і тим самим ось цей квадратик виходить якби на перший план, так, він такий більш насичений, ну, а ось це як наче фон, це як своєрідне паспорту, можна так сказати. Дуже гарний цей метелик, я просто в захваті від нього, я його дуже хотіла, я ж дуже-дуже довго його шукала, і оце вже пару років лежить в мене, він в запасах. Так, залишилось небагато, залишилось два дизайни. Але тут також метелик – це не головний персонаж. Ось такий дизайн. Як бачите, ми тут одного маленького метелика бачимо. Ну, а все інше – це квіточки якісь. Ну, таке, знаєте, щось весняне. Хоча навіть, мабуть, не весняне, а літнє. Хоча, знаєте, якось, коли я бачу такі гніздечка з яйцями, вони мене асоціюються саме з весною. От, але ми бачимо тут і, ну, це, мабуть, суниця, так, чи малина, вже тут і ягідки в нас є, і будь-яки квітнуть, мені здається, вже десь влітку, і барвінок тут ось бачите.
Ну, тому мені здається, більш тут літо, але коли я дивлюся такі дизайни, чомусь мені хочеться їх весняними назвати. Ось такі ниточки яскраві, тут у нас 18-та Аїда, мені здається, да, доволі так багато, мені здається, буде вишивати, і не просто, бо багато бекстічу, а багато таких дрібних деталей, які потрібно буде постійно закріпляти ниточку. Ну, але вишита робота, я думаю, буде варта того, і ось таку красу можна вишити. Ну, і останній дизайн, який я покажу вам в цьому відео, це ось така лілічка. Тут у нас вже, звичайно, побільше метеликів, цілих 5 штук, але все одно вони такі малесенькі, і головний персонаж, звичайно, тут ось ця лійка з квіточками. Також доволі довго шукала цей набір, але все-таки трапився мені в продажу. До речі, зараз я його не бачу. От я ж кожен день там на eBay сижу, і от взагалі мені не зустрічається, але я щаслива, що він в мене є. Також подивіться, яка краса, ось ниточки неймовірні, також тут 18К, так. Але ну, що і в попередньому, і в цьому я буду заміняти на льон і буду вшивати на рівномірні тканині. Ось така краса, дуже ніжні тканинки, хотів сказати, які тканинки, кольори. Не впевнена щодо ось цього напису, скоріш за все, може я буду вишивати просто цю лігічку. Просто не буду вишивати напис і ось цю рамочку піддвину сюди, так, ну або взагалі не буду вишивати цю рамочку, просто вишию ось цю лієчку, ось, наприклад, цього метелика сюди передвину, а цього, наприклад, сюди і все. Або взагалі не буду цього вишивати метелика, і достатньо буде і оцих трьох, можна їх не вишивати. Ну, я ще буду думати, мені, в принципі, і цілком подобається дизайн, так, і я подумаю, може, знаєте, спростити собі життя, не вишивати ось цей текст. Ну, от, а вишити просто лієчку. Ну, подивимося. 30 на 23 сантиметри дизайн. Ну, такий немаленький. А, до речі, Марта Едвардс зазвичай у Dimensions більшість своїй. Вона дизайни, ну, точно, картини в неї ось, з котиками. Ось, бачите, Марта Едвардс. Ну, а тут такий, знаєте, як наче непритаманний для неї сюжет. Ось така лієчка. Що ж, на цьому моя колекція з метеликами добігла кінця. Я вважаю, що доволі багато в мене дизайнів з метеликами, і щоб вишити їх всі, потрібно доволі немало часу. Звичайно ж, дуже багато ще є дизайнів з цими прекрасними створіннями. Може, деякі навіть в мене і в хочушках є, але зараз, знаєте, на думку так нічого і не спадає, що я, знаєте, так швиденько сказала. А є, наприклад, у Dimensions ще набір із серії Gold, великий, Butterfly Forest називається, там доволі така яскрава картина з метеликами. Я додам картинку на екран, щоб ви розуміли, про що я кажу. Ну, можливо, ну, якби я ще сумніваюся, це не першочергове, що я хотіла би, я не бачила відчиї вживу, але, ну, я впевнена, що буде доволі яскрава картина, але, ну, я ж кажу, це не першочергова хочушка. От, ну, це єдина картина, яка спадає мені зараз на думку з метеликом, а так, мені здається, я вже придбала все, що я хотіла з цієї тематики. Звичайно, можливо, там хтось буде випускати ще якісь новинки, щось буде виходити, не без того, можливо, мені ще щось захочеться, але зараз, отак я ж кажу, на думку, мені нічого не спадає. Хочу запитати вас, який дизайн сподобався вам найбільше, дуже мені цікаво було почути від вас, який би, можливо, ви хотіли дизайн, щоб я розпочала, і потім я подивлюся. Ну, звичайно, я буду вже обирати, що я буду вишивати, я буду готуватися, і це не значить, що я буду по там, ну, знаєте, по коментарям обирати, що мені вишивати, але дуже цікаво було почути вашу думку, і цікаво мені, чи вгадаєте ви так, що я оберу для вишивки. Давайте перевіримо вашу інтуїцію, як ви вважаєте, які дизайни я оберу. Так, я оберу, мені здається, десь 4-5 наборів. Тобто, ну, звичайно, якихось 2 набори я оберу таких, знаєте, більшого формату, і 3 якихось невеличких. Мені здається, 5 наборів на квітень мені буде достатньо. А я просто хочу розпочати ці набори і завершити. Я не хочу, знаєте, переносити їх на місяць травень, бо в місяці травні в мене вже інші плани, там вже, так би мовити, своя тематика місяця.
І буду вишивати там зовсім інше. Але про травень поговоримо в наступних відео. Зараз мені цікаво, як ви думаєте, що я розпочну. Тож пишіть свої варіанти. Та й взагалі пишіть все, що ви думаєте про метеликів, чи полюбляєте ви їх вишивати. Дуже мені буде цікаво поспілкуватися з вами на цю тему. Якщо вам це відео сподобалось, поставте йому вподобайку, мені буде дуже приємно. Чекаю, як вже казала, на ваші коментарі. Якщо ви ще не підписані на мій канал, обов'язково підписуйтесь і буду чекати вас всіх моїх наступних відео. Бажаю вам всього найкращого, бережіть себе, бережіть своїх близьких, будьте в безпеці, віримо в нашу перемогу, в наші Збройні Сили, бажаємо їм всього найкращого, нехай Бог їх береже. Щоб вони всі були живі, здорові і повернулися назад до своїх сімей. На цьому відео завершую. Тож зустрінемося в наступних відео. Всім па-па!